ефірі підсумки тижня і я їх ведучий Роман Гільчанінов. Оперативно про головні та актуальні події, що змінюють життя бродівчан. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Бродівщина жнивує. З яких зернових почали та скільки вже омолотили? Давній Плісниськ. Які скарби знайшли археологи цього тижня у заповіднику Підгірців? Ікона, що зцілює. Як відзначили 10-річчя перенесення копії чудотворної ікони у Голубиці? Толока у Підгірцях. Хто цього разу прибирав у лісі та чому люди продовжують смітити? Убив через їжу. Чому останнім часом трапляється все більше конфліктних ситуацій? Резонансна справа. Чим цього разу завершився суд у справі Юрія Капустинського? Не встиг. Мешканець міста Броди, знехтувавши попереджувальними сигналами світлофора та регулювальника, загинув під поїздом. Не їдь швидше, ніж твій ангел може літати. Чому останнім часом водії нехтують правилами дорожнього руху і знаходять свою смерть на дорозі? Сезон пожеж. Через спеку на Бродівщині починають палати будівлі. Ці та інші події вже за мить. На полях Бродівщини, як і всієї України, активно тривають жнива. Зокрема, на Львівщині хлібороби вже обмолотили 93% посівних площ озимого ячменю. У 8 районах Львівської області, серед яких є і Бродівський, вже завершили збирання цієї культури. Саме зараз у жнивах наступив найбільш напружений період. Дозріли вже всі ранні зернові культури, і аграрії проводять їх обмолот. Будинки міста Броди утепляються, і страшний фасад перетворюється на охайний. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив Роман Співак. «Будується Європа у своїй країні. Такі фасади я бачив у найближчій Польщі», – зазначається у повідомленні. Зокрема, мова йде про будівлю, що знаходиться на площі Ринок у Бродах. Приємно, що діяльність влади не залишається непоміченою, і поступово наші Броди оновлюються. 27 липня у сесійній залі Бродівської районної ради відбулась зустріч представників громадської організації «Донбас-інтеграція» з представниками соціальних служб. Під час зустрічі обговорювались проблемні питання внутрішньо переміщених осіб, що проживають на території Бродівщини. На усі запитання представниками влади були надані вичерпні та компетентні відповіді. 29 липня у читальній залі Бродівської районної бібліотеки відбулась перша частина тренінгу з проєктного менеджменту на тему «Активні громадяни». Цей тренінг є частиною громади для молоді у галузі міжкультурного діалогу і соціального розвитку, який організував Інститут суспільних ініціатив під егідою Британської ради. Приємно, що Броди та громада міста стали одним з переможців серед громад Львова та районів області. Спонсором був благодійний фонд «Карітас Броди». Продовження заходу відбулося у суботу 30 липня. Ці дні пройшли дуже продуктивно та в теплій атмосфері. Усі отримали величезну порцію знань та приємних емоцій. У заповіднику Давній Плісниськ, що неподалік від Горецького замку на Бродівщині, знайшли жіночі прикраси, датовані кінцем 16-го, серединою 17-го століть. Носили фі були прикраси, прикріплюючи до верхнього одягу біля серця. За словами археологів, знахідки належали жінкам, які були принесені в жертву. Мовляв, 6 років тому на цій території знайшли будинки жерців. Експерти додають, на місці розкопок був створений так званий жертовний пояс. Всі скарби з експедиції передадуть до музею археології Львівського національного університету імені Івана Франка, а великі знахідки опишуть для науковців і прикриють землею, аби ті не були зруйновані людьми та негодою. У Підкам'янському деканаті відзначили 10-річчя перенесення копії чудотворної ікони. Так, минулої неділі у храмі Різдва Пресвятої Богородиці села Голубиці Підкам'янського деканату звершено архієрейську літургію з нагоди 10-ї річниці перенесення копії чудотворної ікони Божої Матері Голубицької. Отець Ярослав Бордюх, настоятель парафії, розповів, що чудотворна ікона в данину плакала сльозами, і багато людей оздоровлювалися біля неї. Тож тепер, наголосив отець Ярослав, треба наполегливо просити Бога перед цією іконою, щоб вимолити мир і спокій в нашій Україні, що подала нам силу побороти зло. Діти і молодь села Підгірці Старобрідського деканату 25 липня провели толоку в Буковому приліску біля хреста, встановленого полеглим воїнам УПА. Захід провели з ініціативи отця Тараса Дзьоби, референта бюро ОГКЦ з питань екології Сокальсько-Жовківської єпархії. Коли діти зайшли в ліс, то від побаченого були неприємно здивовані, адже на кожному клаптику природи людина залишила свій брудний слід. Пляшки від води, алкоголю, поліетилен, недопалки і навіть взуття та частини побутової техніки. І це далеко не повний список того, що діти під час толоки винесли з лісу в сміттєвих мішках. Спільними зусиллями у приліску зібрали 20 мішків сміття. І з допомогою працівників Підгорецького цегельного заводу його розвезли по контейнерах, що віднедавна встановлені у Підгірцях.
Зумовлена проблема сміття у лісі з одного боку браком екологічної свідомості, а з іншого відсутністю сміттєвих баків у селах. Але кожна добра справа варта своєї винагороди. Тому кожний учасник тулоки зміг другу частину дня провести на атракціонах, стрибаючи на батуті та спускаючись з гірки. І, звісно, хочу посмакувати солодкою ватою, за що вони дуже вдячні доброчинцям. В такий спосіб корисна справа для довкілля стала й дуже приємною для підгорецької молоді. Уже вкотре при Національному природному парку «Північне Поділля» проводиться літня школа «Дивосвіт». Цьогоріч екошкола була організована спільно з настоятелем релігійних громад сіл Вербівчик та Орехівчик отцем Ярославом Войтєвим. Літня школа діяла упродовж 5 днів – з 18 по 22 липня. Цікаво і змістовно проводили своє дозвілля юні друзі природи – учні 6-9 класів у літній школі «Дивосвіт». Для слухачів школи працівники парку проводили організовані майстер-класи із виготовлення квіткових композицій, ековікторини, конкурси, рухливі ігри, а також еколого-розважальні заняття та екскурсії. Екоосвітяни НПП «Північне Поділля» розповідали дітям про мету і завдання національних парків України, екологічні проблеми нашого краю, демонструючи фото рідкісних представників флори і фауни Брідщини, Золочівщини та Буського краю. Відтак школярі дізналися багато цікавого про природу, поповнили свої знання з екології. До Бродівського відділення поліції 26 липня надійшло повідомлення від фельдшера про те, що у приватному будинку села Тетильківці близько 10-ї години вечора виявлено тіло 59-річної місцевої жительки із ознаками насильницької смерті. Виїздом на місце події слідчо-оперативної групи встановлено, що жінка померла від проникаючого ножового поранення в грудну клітку, яке було завдане кухонним ножем, знайденим на місці злочину. Правоохоронці встановили, що до скоєння вбивства жінки причетний 54-річний колишній співмешканець загиблої. Трагедія трапилася через те, що у день вбивства чоловік, який живе у сусідньому селі, прийшов до співмешканки і попросив, щоб жінка приготувала йому їсти. Між ними на побутовому ґрунті виникла сварка, оскільки жінка відмовилася приготувати йому вечерю. Розлючений відмовою чоловік схопив кухонний ніж і вдарив ним в груди жінку. Рана виявилася несумісною з життям, жінка померла ще до прибуття медиків. Підозрюваного затримано, йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Правоохоронці закликають громадян не загострювати конфліктні ситуації, адже, як бачимо, це може призвести навіть до смерті. У Бродівському районному суді продовжили розгляд резонансної справи про замах на вбивство, яке вчинив мешканець міста Юрій Капустинський. Слухання відбулося у четвер, 28 липня, де планували допитати 4 свідків. Проте через неявку у залу судових засідань 2 свідків з боку потерпілої Ольги Менжлінської розгляд справи перенесли. Саме це і спричинило бурхливу суперечку між учасниками судового процесу. Зокрема, потерпіла категорично була проти відкладення процесу, адже, за її словами, справа таким чином затягується. Адвокат Юрія, навпаки, наполягав на відкладенні справи. І навіть коли вже колегія суддів вирішила перенести розгляд справи на 12 серпня, суперечка продовжилася. Нагадаємо, у листопаді минулого року мешканець міста намагався вбити жінку під час викрадення її автомобіля, декілька разів вистріливши її у голову та прикувавши потерпілу наручниками в салоні автівки. Чи все ж дійшли згоди цього разу учасники суду, дивіться вже наступного тижня. 26 липня о 17:40 поїздом було вбито мешканця міста Броди 1969 року народження, який минав колію при закритому шлагбаумі та не реагував на звукові сигнали на регульованому залізничному переїзді. На місце трагедії виїхала карета швидкої допомоги, проте 47-річний велосипедист від отриманих травм помер на місці події. Тіло загиблого доправлено до моргу Бродівської центральної районної лікарні. За фактом ДТП проводиться розслідування, відкрито кримінальне провадження. Всі обставини події встановлюються. Вчора, 30 липня, близько 2 години ночі, на автодорозі Київ-Чоп біля села Гаї Смоленське Бродівського району стало зіткнення 2 автомобілів. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди постраждало 5 осіб. 3 львів'ян 1992 та 95 років народження та 41-річний бродівчан госпіталізовані до Бродівської ЦРЛ. Проте одному із них не пощастило. 29-річний житель Сокальського району помер на місці події. Незадовільні дорожні умови не виявлені, причини події з'ясовуються, проводиться дослідча перевірка. 25 липня у селі Черниця Бродівського району сталося ДТП за участю мотоцикла, 22-річний водій якого на великій швидкості не впорався з керуванням та загинув на місці події.
Правоохоронці просять громадян бути уважними за кермом транспортних засобів, враховувати стан дорожнього покриття, не вживати алкоголю перед тим, як сісти за кермо. До того ж, нещодавно президент України підписав закон про посилення відповідальності за керування транспортними засобами в нетверезому стані. Суми штрафів складатимуть від 10 до 40 тисяч гривень із позбавленням права сідати за кермо. Якщо ж ви виявили порушення закону, телефонуйте 102. Правоохоронні органи обов'язково прибудуть на місце події. 27 липня у селі Пеняки Бродівського району сталася пожежа господарської будівлі. Причина пожежі та сума завданих збитків встановлюються. А вже у суботу, 30 липня, у селі Черниця виникла пожежа в дерев'яній господарській будівлі, критій шифером, що належить 49-річній жительці села. Цього ж дня на території Бродівського району зафіксовано ще одну подію, пов'язану з пожежами у природних екосистемах. Зокрема, мова йде про горіння торфу у селі Берлин. На щастя, пожежу ліквідовано. Тому, будь ласка, будьте обережні з вогнем, особливо зараз, коли спекотно. І пам'ятайте, ваше життя у ваших руках. На Бродівщині знайшли два артилерійські снаряди часів Другої світової війни. Так, 25 липня у селі Лісове під час проведення земляних робіт у полі виявлено 152-мм артилерійський снаряд часів Другої світової війни. Того ж дня поблизу Бродів під час прогулянки в лісі виявлено 82-мм артилерійський снаряд часів Другої світової війни. Місця події огородили, виставили охорону, подану заявку начальнику 2-го спеціального центру швидкого реагування ДСНС України на вилучення та знешкодження виявленого боєприпасу. Це всі новини на сьогодні. Якщо ви не встигли переглянути наш випуск, то маєте змогу це зробити у зручний для вас час на нашому сайті «На межі територій та епох», де окрім підсумків є ще багато цікавої та вичерпної інформації з життя міста і району. Дякую, що були з нами. Як кажуть, не так важливо, як провів тиждень, важливіше, як його завершив. Тому гарно усім завершення вихідних та подивимось, чим здивує нас наступний тиждень. Побачимось вже у неділю. До зустрічі!